Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже ніжний, ароматний та смачний десерт, який складається з 3 шарів. Перший шар – це шоколадний, другий – сметанковий і третій верхній – карамельний. Всі вони дуже ніжні та смачні. Як бачите, можна готувати у маленьких формочках порційно для гостей, або ж заливати у велику форму і розрізати шматочками. Готується надзвичайно просто, отож розпочинаємо. Желатин заливаємо холодним молоком, перемішуємо, відставляємо в сторону, нехай він набухає. Молоко ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Вливаємо його в глибоку миску до вареного згущеного молока. Перемішуємо вінчиком, щоб розбити всі грудочки. Якщо вам вінчиком це не вдасться, візьміть блендер. Використовуйте хорошої якості варене згущене молоко. Грудочок немає, маса стала однорідною. Тепер на водяній бані або ж у мікрохвильовій по декілька секунд розтоплюємо желатин і вливаємо сюди до миски. Вінчиком одразу швиденько перемішуємо. Тепер можна розподіляти по формах. Розливати ви можете і в склянки, в різні креманочки, у форму, в деко, в будь-що. Сьогодні я буду використовувати силіконові форми. Одна ось така більша і ось такі ще малесенькі. Рекомендую одразу ставити на тверду поверхню, щоб ви могли з легкістю перемістити в холодильник до охолодження. І миску краще, ось як у мене, брати з носиком. Так без проблем заливається у формочки. Ставимо в холодильник до повного охолодження. Для другого шару беремо теж швидкорозчинний желатин і заливаємо його холодною водою. Перемішуємо, відставляємо в сторону, нехай набухає. Знову беремо глибоку миску, без неї сьогодні аж ніяк. Переміщаємо сюди сметану і додаємо сиру згущенку. І ретельно все перемішуємо. Розтоплюємо желатин і вливаємо до сметани. Вінчиком перемішуємо. Розливаємо поверх першого шару. Він в мене вже захолов, на це пішло орієнтовно 30 хвилин. Сметану, до речі, беріть кімнатної температури, щоб не схватився желатин і не захолов швидко. Якщо ж все ж таки вона буде холодною, тоді розігрійте всю масу. У мене вже вон трішечки захолола. Ставимо в холодильник до застигання. І для третього останнього шару знову ж таки желатин заливаємо холодним молоком. Відставляємо в сторону, нехай набухає.
Другий шар у нас швидко застигає, тому не відходьте надовго, одразу готуємо третій. До цукру, знову ж таки, в глибоку миску всипаємо какао. Перемішуємо вінчиком до однорідної маси. Вливаємо молоко, яке тільки що закипіло, і перемішуємо до однорідності, до розчинення цукру. Розтоплюємо желатин. Вливаємо до шоколадної маси. І розливаємо все по формочках. Третій шар, як і перший, будуть холонути, застигати трішечки довше, тому що маса в нас дуже тепла. Знову вставимо десерт в холодильник до повного застигання та стабілізації, хоча б на 4-5 годин. Так як в мене вже вечір, я ставлю на ніч. У мене минула ніч, зараз буду діставати десерти. Якщо ви готуєте, наприклад, у скляному деку, ви його можете застелити харчовою плівкою, і тоді дуже зручно буде його виймати. Якщо ж, як і я, ви будете використовувати силіконову форму, і десерт у вас буде погано вийматися, ви можете занурити в миску з гарячою водою, і тоді буде легше діставатися. Щоб не шуміти у кадрі, я взяла фен і прогріла ось ці маленькі формочки, щоб краще було діставати. Ось зараз покажу вам зблизька. Дістала поки що одненьку. Ось, подивіться, які вони гарненькі. Вони тримаються кучки, дуже ніжні та ароматні. Я дістала вже всі десерти, трішечки засмутилася, адже велику силіконову форму я помістила в гарячу воду і трішечки перетримала. Верхній шар дав колір на 2 нижні. Але на смак це аж ніяк не впливає. Ось зараз покажу вам, яка в них вийшла текстура. Вони пружні і дуже ніжні. Нижній шар, який ми робили з какао, не робіть більшим, адже какао може давати гірчинку. Мені тут все до вподоби, надіюсь, вам теж сподобається. Готуйте, ви не пошкодуєте. Якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!